Пане Юрію, хочу вам сказати, ми можемо погоджуватися і не погоджуватися з вимогами МВФ. На жаль, у нас з вами немає шансу, як України, прожити буквально січень місяць без грошей МВФ. Тобто ми в такому стані, що якщо ми не отримаємо, нас немає інших позичальників, хто би міг зараз допомогти. Безумовно, це потрібно включати і інші механізми виходу з цієї кризи, але разом з тим нам необхідні гроші. Це одна річ. Інша річ, я би хотіла зауважити, що зараз ті законопроекти, які були внесені урядом, зараз дуже жваво, активно, днями, ночами, неймовірними зусиллями обговорюються депутатами. Депутати намагаються вносити поправки. Насправді не все так просто, не все так легко йде. І ця дискусія, вона продовжується, тобто це не є завершеним процесом. Я надіюся, що ця дискусія, відверта дискусія, яка ведеться зараз, вона дасть змогу вийти на якийсь прийнятний для країни результат. І, власне, хотіла би зауважити колезі з радикальної партії. Пане Юрію, ви знаєте, мені здається, що треба просто мати сміливість визнавати, що те, що запропонований вами закон, який забороняє, власне кажучи, конфіскувати житло у тих людей, які отримали його по іпотеці, в такому вигляді, в якому ви на ура пронесли це рішення в Верховній Раді вчора буквально, тоді, коли воно було внесене в порядок денний зранку і ввечері голосувалося в першому читанні, мені здається, що це просто безвідповідальність перед будь-яку банківською системою як такою. Це означає, що жоден банк більше не дасть кредитів нікому взагалі. Це ми покладемо економічну банківську систему.